До інших тем. Нова сторінка у патріотичному вихованні молоді. Сьогодні ледь не кожна школа, профтехучилище чи виш підставляють плече українським воякам, надаючи волонтерську допомогу. Разом з тим намагаються вшанувати новітніх українських героїв, які вже повернулися з зони АТО або так і не змогли цього зробити. Миколаївський професійний ліцей не став винятком. Днями тут відкрилася експозиція «Героям слава». Експозицію готували майже півтора роки, розповідає директор навчального закладу Галина Гуревич. Самі учні під керівництвом педагогів знаходили інформацію про колишніх випускників ліцею, брали фотографії. Коли кажуть інколи, що треба займатися національно-патріотичним вихованням, то ви знаєте, як би це парадоксально не звучало, але, мабуть, національно-патріотичне виховання для дорослого населення потрібно більше, ніж для наших дітей, бо це їхня країна, вони в ній народилися, вони іншої не знають. І, звичайно, що вони настільки пройнялися оцією ситуацією. Потім замовили макети стендів, кілька разів їх переробляли, доки нарешті не вийшло те, чого сподівались. Експозиція «Героям слава» складається з трьох стендів. Перший – присвячений полеглим Небесної Сотні. Другий – випускникам ліцею, які побували чи й досі перебувають в зоні конфлікту. Таких на сьогодні 19. Дмитрові Петрощуку довелося битися пліч-опліч у складі 19-го батальйону територіальної оборони з деким із цих хлопців. Каже, там під обстрілами вони проявили неабияку мужність. Саша Бондаренко, Женя Цабій. Это ребята, которые добровольцами пошли выручать наших, когда военнослужащие попали в засаду. Ну и при выполнении своего долга, можно прямо сказать так, получили ранение. Один человек попали в плен. Ну потом их вы с помощью волонтеров, конечно, вызволяли. Женя Цабий до сих пор находится в тяжелом состоянии, ну, на коляске, ноги отказали. Саша Бондаренко теж недавно встановився, хоч розмовляти почав. Останній стенд присвятили волонтерській діяльності професійного ліцею. Колектив як міг допомагав солдатам на Сході і теплим одягом, і продуктами харчування. Ми виготовляли салати корейські, по-корейськи, дуже великими партіями, по 100 кілограм, 150 кілограм. І ці салати відправлялися в зону АТО. Ми виготовляли медове печиво, також, звичайно, великою кількістю. Обезпечення було на низькому рівні, за виключенням продуктів питання. Все остальное – вещевое, моральної підтримки теж не було ніякої. Помагали, ну, вещевим, теплі речі, помагали діти, рисували, ну, поділки різні робили. Бойцам это очень нравилось, когда мы были там. Особо много не надо было, просто внимание, человеческого внимания. Это внимание было оказано промысловым лицеем. Експозицію відкривали в урочистій атмосфері. Тепер вона діятиме у закладі постійно, як нагадування про ще одну трагічну сторінку в історії України та як приклад мужності українських захисників. Тетяна Корінківська, Даніл Сліж для «Об'єктиву».